Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні наша розмова присвячена одній з найважливіших і болючих для суспільства тем. Будемо говорити про аварійність на дорогах. В нашій студії Максим Стандратюк, заступник начальника патрульної поліції міста Ізмаїл. Максиме, вітаю. Вітаю. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до нашої теми, хочу поставити вам кілька питань, якщо ви не проти. Наскільки нам відомо, в Ізмаїлі ви знаходитесь нещодавно. Так само нещодавно ви перебуваєте на посаді заступника начальника. Розкажіть, будь ласка, звідки ви взагалі родом, звідки приїхали, у чому заключається ваша робота і які взагалі у вас враження? Я взагалі місцевий житель, я народився в місті Ізмаїл. Все своє дитинство, все своє життя я прожив тут, навчався, закінчив тут школу. Потім почались там вищі навчальні заклади в інших містах, і свій путь патрульного поліцейського я розпочав в управлінні патрульної поліції в місті Одеса. Набравшись там певного досвіду, досягнувши певних успіхів, рішенням керівництва було прийнято рішення перевести мене до міста Ізмаїл на, так сказати, рідну землю. Тут я з червня місяця в посаді тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника Ізмаїла, патрульної поліції міста Ізмаїла. В обов'язки входить дуже багато обов'язків, всі я вам не перерахую. В цілому це злагодження колективу, організація роботи. Потрібно на всі 100% викладатись. Це дуже насичений термін роботи, це дуже насичений шлях, який пройдено, і ті успіхи, які ми вже досягли, це було нелегко, але ми це зробили. Скажіть, будь ласка, які позитивні зміни ви б відзначили, якщо порівнювати роботу в Одесі і роботу в Ізмаїлі? Все ж таки, де краще, де вам комфортніше? Сказати так, поєднати по тому, де краще, де ні, це навіть складно, тому що в кожному місті, в кожному управлінні патрульної поліції є свої переваги, є свої недоліки, якісь там певні труднощі, але з усіма труднощами ми завжди в усіх містах справлялись. Не хочу вихвалятись в плані міста Ізмаїл. Вважаю, що оцінку моїм діям як керівнику повинен надавати особовий склад відділу. Громадяни, зокрема міста Ізмаїл, повинні надавати оцінку діям поліцейських, як ефективно вони реагують на їх звернення, як ефективно вони їх відпрацьовують і взагалі по ефективності роботи поліції в місті Ізмаїл. І моє керівництво повинно надавати мені оцінку, чи я ефективний на цій посаді, чи ні, завдяки тому, що ми досягли. З позитивного, що було зроблено, на мою думку, я вважаю, що нам вдалося об'єднати колектив. Нам вдалося досягти часу реагування, зменшити час реагування, швидкість прибуття на заяви та виклики від громадян, які надходять на лінію 102. Ми покращили роботу відділу, там, провівши деякі кадрові зміни. Я вважаю, що вони пішли на покращення роботи нашого відділу патрульної поліції в місті Ізмаїл. Також за сприянням начальника управління патрульної поліції в Одеській області майора поліції Руслана Рубана в нас почав оновлюватись автопарк. В нас з'являються нові автомобілі. Ті автомобілі, які вже не перший рік наявні в місті Ізмаїл, почали отримувати належне технічне обслуговування. Відділ почав отримувати все необхідне забезпечення для роботи. Я вважаю, що це є певні досягнення з нашого боку, але продовжуємо розвиватись далі. Дякую вам. Повернемось до теми аварійності, власне. Ми знаємо, що чи не щодня на дорогах Ізмаїла трапляються ДТП. Розкажіть, будь ласка, якщо порівнювати з минулим роком, кількість таких аварій наразі збільшилась чи зменшилась? Наскільки суттєво і чому взагалі так стається? Взагалі, якщо ми кажемо про тенденцію дорожньо-транспортних пригод, то в цьому році вона зменшилась, якщо проводити аналогію з минулим роком. По цифрам, які ми маємо, це за 9 місяців 2024 року було зареєстровано 337 дорожньо-транспортних пригод. З них 65 осіб постраждалих та двоє загиблих. В порівнянні з минулим роком за такий самий період було зареєстровано 355 осіб, з них 43 постраждалих та 4 загиблих. Я сподіваюся, що зменшення кількості ДТП в нас буде зберігатися ця тенденція.
Ми посилили патрулювання більш аварійних ділянок дороги, де частіше трапляються такі пригоди. Також ми посилили контроль за дотриманням швидкісного режиму водіями в межах міста Ізмаїл. На жаль, не завжди є можливість все контролювати, але ми до цього намагаємось дійти. Також ми в навчальних закладах відкриваємо класи безпеки. Проводимо постійно там заняття на тему безпеки на дорозі, дотримання правил дорожнього руху. Ми привчаємо молодь ще зі шкільних років дотримуватись правил дорожнього руху, як пішоходи, бо в майбутньому всі вони стануть рано чи пізно водіями транспортних засобів. І наша першочергова мета – не покарати громадян, а виховувати, дотримуватись правил дорожнього руху. Скажіть, будь ласка, все ж таки, а які причини цих ДТП? Це неуважність водіїв, в першу чергу, це порушення правил дорожнього руху, чи є якісь ще додаткові причини? Основною причиною дорожньо-транспортних пригод в нас є зіткнення. Не уточнюю, чи це лобове, чи інше, але в будь-якому випадку це зіткнення. Порушення правил маневрування, порушення швидкісного режиму, неуважність за кермом. І все це в комплексі, всі ці дії, будь-яке навіть порушення правил дорожнього руху призводить до неуважності, до неможливості ефективно та своєчасно оцінити та врахувати дорожню обстановку, її зміну на дорозі. І від цього трапляються ДТП. Також є ДТП, які трапляються з наїздом на пішохода. Ми щомісяця проводимо так звану операцію «Пішохід», і закликаємо громадян, доводимо, звертаємось до них. Ідентифікуйте себе. Ідентифікуйте себе, дітей, особливо в темну пору доби, в періоди блекауту, в періоди планових відключень електропостачань, під час відключень роботи світлофорних об'єктів. Ми завжди закликаємо ідентифікувати себе. Ми роздаємо дуже багато флікерів. Якщо в когось немає, вони завжди можуть прийти до нас до відділу, і ми завжди видимо. Це, я вважаю, що кожен громадянин зобов'язаний зробити від себе маленький крок, ідентифікувати себе на дорозі для інших учасників, які є. Забезпечити свою видимість, по-перше, для своєї ж безпеки. Не говорячи вже про те, що необхідно переходити дорогу в установленому для цього місці, не вибігати на проїзну частину, дотримуватись за своїми дітьми і не залишати їх без нагляду біля проїзних частин. На жаль, наші громадяни це все ігнорують, всі ці вимоги, і легковажно ставляться до своїх обов'язків та до можливих наслідків, які можуть настати під час ігнорування таких обов'язків. По моїм підрахункам, під час таких відпрацювань ми притягнули до відповідальності 475 пішоходів за порушення правил дорожнього руху. Я вважаю, що це суттєво, і ми постійно проводимо ці операції. Я вважаю, що наші громадяни будуть мати свідомість і дотримуватись правил дорожнього руху. Давайте трішки поговоримо про інших учасників дорожнього руху, зокрема, це самокатники та велосипедисти. Вже неодноразово ми чули, як водії скаржаться, в першу чергу, на самокатників, що вони порушують правила дорожнього руху, заважають їздити, їздять по проїжджій частині. Розкажіть, будь ласка, чи є якісь наразі методи контролю, в першу чергу, за самокатниками, тому що велосипедисти більш-менше, вони дотримуються правил. Як зараз працюєте з цими самокатниками? Дякую, що ви це відзначили. Дійсно, є така проблема в місті. Дуже багато з'являється водіїв одноколісних, двоколісних електросамокатів, електричних транспортних засобів. І більшість з них не вважає себе повноцінними учасниками дорожнього руху. Але в Кодексі України про адміністративні правопорушення та в правилах дорожнього руху ми не розділяємо, на якому транспортному засобі. В нас є учасник дорожнього руху, водій транспортного засобу. Тобто навіть водій електросамоката, він несе таку ж саму відповідальність, як і водій там, автомобіля. І порушуючи правила дорожнього руху, він також притягується до відповідальності, як водій транспортного засобу. Патрульні поліцейські міста Ізмаїл
При виявленні таких порушень водіями там одноколісного, двоколісного електричного транспортного засобу зупиняють, проводять бесіди, притягують до адміністративної відповідальності. Найчастіше зустрічаються ситуації, коли зупиняєш, і такі громадяни кажуть: а я не знав, документів на транспортний засіб не треба, посвідчення водія в мене немає, я ж просто виїхав покататись, я трохи вживав там, щоб не сідати за кермо, я сів за самокат. І це призводить до, потім до певних наслідків, в тому числі до дорожньо-транспортних пригод. І щоб цього не було, патрульні поліцейські міста Ізмаїл контролюють це, виявляють і притягують до адміністративної відповідальності. Після роз'яснення таким громадянам та водіям електричних транспортних засобів, вони вже розуміють свою, так сказати, провину і більш адекватно до цього ставляться і в майбутньому, сподіваюся, будуть більш відповідальними в цьому питанні. Якщо брати до уваги інших порушників, це у нас дрифтери, це у нас мотоциклісти, байкери. Скажіть, будь ласка, чи є якісь важелі впливу на таких водіїв? Чи працюєте з ними, чи реагують вони, власне? На жаль, така проблема в нас теж є. Так звані дрифтери, там, ті, хто трохи встановлюють на свої автомобілі, так звані в народі, прямоток для більш потужнішого звуку там, і все інше. На жаль, є проблема, що їх поняття не визначено в правилах дорожнього руху. В минулому році був поданий законопроект, але він тільки внесений, тобто рішення по цьому немає і його ще не прийняли. Таких водіїв, як правило, ми притягуємо за порушення правил дорожнього руху, а саме створення аварійної обстановки для інших учасників дорожнього руху. Однак тут є теж момент, що нам потрібен ще інший суб'єкт, який заявить, а це не завжди вдається зробити, тому що потрібно довести. Тут вже йде проблема в оцінці доказів. Але намагаємось зробити. Щодо там рівня шуму, в нас, на жаль, зараз немає сертифікованих приладів, якими ми могли б вимірювати рівень шуму, який видає транспортний засіб. Але все ж таки це є переобладнанням транспортного засобу, за що також передбачена відповідальність за частиною 1 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Там досить смішний штраф 340 гривень, але якщо новий законопроект приймуть, там вже штраф за відповідальність за порушення таких норм правил дорожнього руху, відповідальність 8,5 тисяч гривень. Я вважаю, що це більш суттєво і більш раціонально, і воно більше буде працювати на наших громадян, на наших водіїв. Окей, дякую. А давайте тепер трішечки, скажімо так, про погоду. Осінній період вже майже завершується, не за горами в нас зима. Традиційно варто очікувати і снігопади, і ожеледицю. Можете порадити водіям, як підготувати наразі транспортний засіб до зими? В першу чергу, на що звернути увагу слід, щоб потім зимою не було проблем? Звичайно, це водії зобов'язані використовувати шини за сезоном. Навіть всі страхові компанії дають рекомендації, що з 15 жовтня по 15 квітня на транспортних засобах повинні бути шини зимові, а потім вже літні. Це такий дуже важливий аспект на дорозі, тому що гума повинна бути на машині за сезоном. Вона має свої властивості, і це необхідність така, як скажемо, обов'язок. Якщо це там водії дизельних автомобілів, заливати якісне пальне, мати обов'язково з собою буксирувальний трос, мати аптечку, яка укомплектована та відповідає всім нормам, не прострочена, нічого вона повинна відповідати. Бути уважними до зміни погоди, тому що ми привикаємо до сухої дороги, і в нас гарне щеплення з дорогою, але коли починаються якісь там дощі або снігопади, то люди трохи втрачають це щеплення з дорогою, і вже ми маємо там маневрування, яке призводить до заносів, і через це страпляються більш частіше дорожні транспортні пригоди саме в зимовий період.
Також водіям повинно бути уважними за інформацію, яку доносять органи місцевого самоврядування щодо там перекриття руху або обмеження руху, або перекриття якоїсь там певної ділянки руху у зв'язку зі опадами та іншими якимось там умовами. Дякую. Давайте трошечки, може, наостанок так вже поговоримо про набір до лав патрульної поліції. Ми знаємо, що він триває. Розкажіть, як можна долучитися, хто може стати патрульним поліцейським, що для цього потрібно і що гарантує служба? На жаль, попри всі наші заходи, ми не укомплектовані зараз на 100%. Але критерії для вступу до лав патрульної поліції досить прості. Потрібно бути громадянином України, 18 років, мати загальну середню освіту, знання державної мови, фізична розвиненість, здаєте тести на знання законодавства, потім проходите співбесіди з комісією. Після цього, якщо по результатам кандидат все пройшов, то він вже, можна сказати, поліцейський. Потім він проходить 6-місячне навчання в Академії патрульної поліції, після чого по закінченню він отримує сертифікат патрульного поліцейського та може приступати до виконання своїх службових обов'язків. Ми запрошуємо всіх бажаючих доєднатися до лав патрульної поліції, адже багато молоді, як показує практика, долучається до лав патрульної поліції. І від себе особисто, зі свого особистого опиту, досвіду, хочу сказати, що це дуже колосальний досвід, який можна отримати, тому що щодня трапляються будь-які ситуації, і щодня треба приймати рішення абсолютно різноманітні і виходити з будь-яких там ситуацій, які трапляються в процесі несення служби. Це нелегка робота. Це навіть в якійсь мірі там опасна робота, небезпечна, але вона дає той досвід, який не дасть жодна інша професія. Це на мою думку. Максиме, я дуже вам дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії, що знайшли час на це. А я нагадую нашим глядачам, що в нашій студії був Максим Стандрацюк, заступник начальника патрульної поліції міста Ізмаїл. Я дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних випусках. Дякую.